Він говорить, що будь-які випробування у житті мають робити нас стійкішими, витривалішими і сильнішими до всіляких негараздів. Сьогодні в «The Exclusive», як завжди, ексклюзивний гість. Доктор філологічних наук, заслужений працівник освіти України, ректор педагогічного університету в Кропивницькому імені Володимира Виниченка Олег Семенюк. Вітаю вас. Вітаю. Дуже рада вас бачити. Як ваш настрій після карантину? Чудовий. Чудовий? І в карантині, да, і після, тому що, ну, з одного боку, це таке випробування, а з іншого, це новий досвід. А потім завжди досвідчені вчителі говорять, що працювати без учнів завжди краще, ніж з учнями. Олег Анатолійович, в принципі, ваш шлях від викладача до ректора, цілком він логічний, але я думаю, що був не таким легким, можливо, як декому здається. Про це ми ще поговоримо. Все ж таки, чому ви обрали саме педагогічний напрямок, педагогічну сферу? Чому вчитель? Ну, все в нашому житті в більшості випадків є непрогнозованим, да, і випадковим. От, тобто мій вступ в педагогічний університет, тоді інститут, не був прогнозованим. Я збирався в військове училище, на військового журналіста навчатися. Ух ти! От, да, ну, я колись про це говорив вже в інтерв'ю. Але так вийшло, що військових журналістів бажаючих було забагато, а керівників військового клубу замало. Тому наші тоді заяви просто перекидали, нікого ніхто не питав. Ну, от. І я був вимушений повернутися, щоб не стати військовим культпросвітом працівником. А от вступив в педагогічний, на філологічний факультет. Я завжди любив літературу. От. Читати, ну, любила. Так, і писав, і читав. Мої там перші статті в газетах з'явилися, я ще навчався в 10 класі. Ну, от. І я вже вирішив не полишати. От мені сподобалось, і в мене виходило на педагогічній практиці. Тому після інституту я спробував військову службу, і мені пропонували залишатися. Але я повернувся в школу, в якій навчався, в якій почав свій тоді шлях викладацький. Тобто перша робота у вас була в 11-й школі викладачем. А яку саме дисципліну ви викладали? Що це після було? Інституту я закінчив у 85-му році і знав, що мене будуть призивати до лав радянської армії, і тому півтора місяці мене взяли вихователем групи продовженого дня. Ну, от, я там декілька тижнів попрацював, все інше вже бігав в воєнкомат, здавав, проходив медкомісію і таке інше. От, а повернувся вже викладачем російської мови і літератури, окрім неї я читав ще декілька дисциплін, зокрема, і таку цікаву, як етика і психологія сімейного життя. Її тоді почали вводити. Це період перебудови, черненківська так звана реформа освіти. З'являлося багато нових дисциплін, предметів. І в той час в школу прийшло багато викладачів-чоловіків. Наприклад, разом зі мною в 11-ту школу прийшло майже 30 випускників інституту, і з них половина були чоловіками. Зокрема, і викладач молодших класів. Хоча неочікувано. В принципі, прийнято, ну, прийнято вважати, вчитель, зазвичай це жінка, мабуть. А от бачите, як у вас? Це така, це називається концепт сучасного дня. От, якщо взяти всі наші фотографії гімназії дореволюційної, там якраз жінок-викладачів практично немає, тільки класні дами. Все інше – викладачі, чоловіки, директор гімназії, чоловік. Ну, зрозуміло, для жіночих гімназій там була певна така група вихователів, які були жінками. І викладацький склад тоді інституту 20-30 роки. І маю сказати, що коли я навчався, наприклад, у нас там російське відділення на 100 осіб було 20 з чимось хлопців, да, українське приблизно стільки ж. А узбеки взагалі були 50 студентів, тільки хлопці. Там одна дівчинка була, це викладання було суто чоловічим. І саме головне, що якщо взяти такий факультет, як фізико-математичне або фізичне виховання, там хлопців було 70-80%. Тобто ми говоримо, що останні там 10-15 років, на жаль, коли ми почали рахувати гроші, да, і чоловік зрозумів, зокрема, завдяки рекламі, що дуже гарно бути
банкіром, там, де можна знаю, краще рекламістом, заробити. Ще щось. Да, угу. Почали, тобто почався відтік. І, до речі, він почався в 90-ті роки, коли ця реформа Черненка була ще пов'язана, ну так звана Черненка, ще з підвищенням заробітної плати. І дуже багато викладачів, чоловіків прийшли, тому що це була реальна можливість. Тобто я отримував в школі більше, ніж викладач в інституті. Тому я там певний час не повертався. А 91-90 роки інфляція, гіперінфляція і саме головне можливості. З'явилися комп'ютерні фірми, з'явилися фірми, які потребували перекладачів, і гарні фахівці почали переходити. Залишати школу, де півроку сиділи без зарплати, і інститут. І, тобто, це був такий переломний для української освіти час, коли більшість чоловіків перестала розглядати не педагогічну освіту, а педагогічну діяльність, на жаль. Тому що, наприклад, там, в нашій школі завжди було небагато чоловіків, там десь одна третина, але це були авторитетні. Да? Директор школи, там, фізрук, історик. Олег Анатолійович, на початку ви сказали, що ви дуже любили, любите літературу і писати. Любили. А вірші ви писали? Писав. Але це було так давно, що я вже не пам'ятаю. А можливо, згадаєте? Не згадаю. Я спеціально перед вашим ефіром намагався навіть знайти свої зошити. Да. Якось вірші пройшли. А коли писали, який це був період? Ну, це був, мабуть, випускний клас і перші курси інституту. Чи є людина в житті, з якої ви брали і досі берете приклад? Ну, от я не дуже люблю ці питання, але вони правильні. Тобто є люди, які були і є для мене професіоналами в своїй справі. Мені в свій час, я вважаю, дуже пощастило. У нас на курсі викладали два професори, які були там, їх небагато в інституті. Професор Дяков, професор Жанна Павловна Соколовська, які, незважаючи на свої там примхливі характери, але вони були зразками професіоналів у ставленні до роботи, у знанні предмету і таке інше. А мій науковий керівник свій час, Володимир Миколайович Монакін, він також був для мене зразком ученого, дуже наполегливий. Людина, яка знала собі ціну, намагалася добитися набагато кращого і тягнула своїх учнів за собою. Коли я почав працювати в школі, для мене зразком був наш директор Колєснік Микола Іванович, заслужений вчитель, який фронтовик, який, в принципі, працював весь час, і школа була – це він. А в житті я завжди орієнтувався на своїх батьків, які були для мене дуже часто в багатьох випадках зразком поведінки і в родинному, і в побутовому житті. Тому таких людей, на яких ти орієнтуєшся, багато. Я б навіть сказав, має бути люди, чия оцінка для тебе є важливою. Отак, угу. На їх приклад, от вони тебе критикують, ти розумієш, хвалять, ти розумієш. Всі інші людей багато, думав. Ви згадали своє. Про батьків? Як вони вас виховували? В такому режимі строгому чи демократичному? Це було не дуже довільний варіант. Тобто батьки були вимогливими, вони контролювали школу, вони контролювали мої позашкільні заняття, тобто я там займався спортом. Це була ненав'язчивий контроль, але я розумів, що ну, я не маю їх засмучувати. А чим вони займались? І чи один ви в родині? Нас двоє, у мене є брат. Батьки були робітниками. Батько будівельник, він, правда, орденоносець, як тоді казали. Тобто він була дуже поважна в своїй галузі людина, дуже досвідчена. Мама працювала теж на фабриці, але коли ми народилися, вона пішла. Тобто батько сказав, що він буде працювати і заробляти сам. І мама певний час, от я коли писав в анкеті російської домохазяйки, не могли зрозуміти, що це таке. Ну, от. Але мама займалася нами, і тільки вже коли там, трошки подорослішали, ну, от вона знову повернулася на роботу. А які у вас відносини з братом були? Яке дитинство ваше було? Ну, як старшого і младшого брата. А ви старший чи молодший? Класично. Я старша на 5 років. Ну, от, тому я намагався там домінувати, виховувати його. Ну, от, але як якраз після інституту пішов в армію, я повернувся і призвали молодшого брата. Тобто для мами, наприклад, два сина там,
один місяць ми побули разом, а потім його призвали. Тоді брали вже з інституту, не вистачало у нас військових в Радянському Союзі. І вже коли він прийшов після армії, я зрозумів, що він доросла людина. Ну, от, і у нас таки вибудовувалися. Процес виховання завершився. Паритетні, да. А потім він ще оженився раніше, тому таки ми вже... Ви нещодавно опублікували фото з вашим братом в Фейсбуці. Чому такий спогад у вас був? Ну, це був якраз день народження брата. От, і ми якось дійшли. Плюс якраз челендж, всі виставляли свої дитячі фотографії, і на мене напало відразу декілька друзів, постав свої, вони знають, що в мене там були цікаві. Ви там дуже схожі, до речі. Так, да, тільки трошки колір волосся в дитинстві у нас був різний, а потім воно вирівнялося. Олег Анатолійович, чи думали ви колись, що ви станете ректором такого масштабного закладу? Я завжди думав, що я стану якимось міністром. У мене була така... Амбіції хороші. Схильність до канцелярської роботи. Ну, от, а ректором, мабуть, ні. Директором школи ще, я там розумів. От. І, чесно кажучи, для мене ректорство, воно було таким раптовим. І я не дуже хотів цього тоді, коли у нас трагічно пішов в життя Віталій Іванович. Так, і постало питання про те... Ну, про вибори, там певний час був виконуючий обов'язків, а я вже 6 років був проректором з наукової роботи. Ну, ми зрозуміли, що ну, команда, яка залишилась, було дуже багато речей, які треба було зробити. От, і я, чесно кажучи, я там погано спав, тому що я розумів, що ректор, ну, проректор з науки – це одне, а коли ти починаєш відповідати за все, від науки до стану санітарних кімнат – це зовсім інше. От. Але, в принципі, завдяки людям, які мене оточували, завдяки тим професіоналам, які у нас завжди були в університеті, ну, це складно, але не так, як прям плакати від цього. В 2011 році вас вперше обрали, так, на посаду ректора. В 2015-му переобрали. Чи вже знову переобрали, чи ще будуть вибори? Ні, у мене якраз закінчується контракт. В червні місяці. В кінці п'ятирічний термін. Перший термін був 3 роки. Тоді якось міністру сказали, чим я знав, що я не дуже люблю Віктора Федоровича. От, і з нами, плюс я був молодий ректор, і за мене тоді проголосувало 36 чи 32%, тому що було багато кандидатів. І міністерство вирішило підстрахуватися. Якраз 3-річний контракт закінчився під вибори президенти, якби щось було не так, тоді адміністративний сюди ресурс політика, завжди бачите. Намагалися, да, щоб ректори, ну, це студенти, це голосування, багато інших речей. Ну, от. Але, в принципі, і так не досидів президент. От, тому перший контракт був 3 роки, потім майже рік я був виконуючим обов'язків, якраз коли поміняли законодавство. Ну, от. І в червні 15-го, да, мене переобрали знову. Як ви відчуваєте? Які у вас плани? Далі переобиратись будете? Ви знаєте, я так далеко не буду зараз забігати, зважаючи на те, що дуже швидко міняються певні події. От, у мене є ще час для того, щоб спокійно не вийде, завершити сесію дистанційно, да, провести. От ми зараз намагаємось зрозуміти, да, цю тенденцію дистанційних державних іспитів. Це досить складно, тому що різні спеціальності, когось вистачить просто подивитися, як вони написали екзамен, а когось треба подивитися, як вони танцюють, малюють, співають. І тут і технічні складності, тому що наші студенти – це практично вся Україна, у когось є інтернет, у когось немає інтернету. Хтось розуміє, що треба вийти на зв'язок, хтось чекає, що до нього зателефонує декан і скаже, кова ж сесія. Ну, от, це головне. Ну, є там деякі господарчі питання, а далі буде... Ну, добре, але ж все одно, ви хочете далі? Знаєте, коли завжди президента питають, да, от ви хочете на другий термін, то коли працюєш, ти хочеш відпустку зазвичай. Ну, от, я чесно скажу, тобто я знаю, що треба ще багато зробити. Є речі, які ми почали і поки що не завершили. З різних причин, зокрема, тому що це півріччя було таке доволі повільно. І в матеріальній, і в господарчій роботі, таке інше. От.
Але все буде залежати від багатьох інших речей, зокрема, там, може, і від позиції міністерства. Коли ви прийшли на посаду ректора, зрозуміло, тоді дійсно були такі трагічні новини, що попередній ректор пішов в життя. Як ви морально освоїли цю посаду? Як вас прийняв колектив? Ну, я ще раз кажу, мене знали. Перше, я був проректором, по-друге, я з 89-го року працював. Тобто практично весь колектив – це були наші знайомі, всі один одного ми знали. Плюс я був директором ліцею певний час, коли ми організували і багато викладачів з різних факультетів. Ми запрошували, вони працювали разом з нами. Тобто я був не невідомою людиною. І зважаючи на те, що прийшла зі мною команда, яка, зокрема, працювала з Віталієм Івановичем і з Григорієм Дмитрійовичем, ми не робили різких рухів. Тобто, якщо декана обрав факультет, він з нами працював. Якщо людина показала себе на певній посаді, я не дивився, хто за кого голосував. Я пам'ятаю, що відразу після обрання я сказав, що ми забуваємо про момент вибори. Голосування. Да, про те, що у нас було 6 кандидатів, і починаємо працювати. І не було складно в стосунках з колективом. Тобто були складнощі в стосунках з організаціями навколо нас. Да? Поки я познайомився, скажімо так, з адміністративними, з громадськими організаціями, з господарчими. Поки налагодили контакти. Так, хоча ж ще раз кажу, все-таки, що є позитивного у вищій школі, чому мені подобається це, вона дещо схожа на армію. Тобто ти починаєш від асистента, потихеньку ростеш. Да? Тебе пізнають, бачать твій стиль роботи, ти себе зарекомендував. І колеги, університет, як будь-яка освітня установа, де є все-таки науковці, вони аналізують. І там відразу видно, хто може бути завідувачем кафедри, а хто не може. Да? Хто може бути деканом, а хто не може по різним причинам. Психологічним, там, якимось організаційним. Бекграунд, як зараз кажуть, там не зовсім. Тому ми працювали без різких змін в команді. І тому це було нормально. Хоча, в принципі, мистецтво керівника ще й в тому, щоб не давати засидітись людям на одній і тій ж посаді. Тобто ми намагаємося. У мене, наприклад, змінювались проректори майже всі. Після першого і другого терміну хтось ішов, тому що не зовсім не справився, виріс та з цієї посади. Когось ми поміняли, тому що він якраз вже не доріс. Змінилися вимоги. Знаєте. Хтось зрозумів, що треба йти і зайнятися більш спокійною роботою. Олег Анатолійович, чим відрізняється нинішній студент від студента 90-х років, наприклад? Та нічим майже. Одягом, поведінкою, багатьма іншими речами. Студенти і учні, вони завжди однакові. В тому плані, що ти або їх мотивуєш, що вони навчаються, або, як всі діти, да, якщо можна щось не робити, вони не роблять. Це ж вдома. Да? Якщо мама сказала, можна, а бабуся сказала, що не можна. Ви яким студентом були? Ми були старанними студентами, спокійними. У нас не було інтернету. Списували ми з традиційним методом, писали шпаргалки. Їздили в будівельні загони. Тобто зараз набагато більше можливостей для студента – це проведення часу позаудиторного. Да? Тобто того, що не було раніше. Я заходив до вас, дискотека «Олімпія». Це було єдине місце, де можна було, після дискотеки в клубі «Авіаторів», де можна було відпочити. Зараз, продовжити да, відпочинок. Я зрозумів, що все зміниться, коли студенти перестали просити проводити дискотеки в університеті. Якість відпочинку, якість організації, вона вже не задовольняла в пристосованих приміщеннях, і вони тихенько перейшли в інші клуби. Зараз навіть це. Тобто студент набагато більше сидить в гуртожитку біля свого смартфону або вдома, чим виходить на вулицю, грубо кажучи. Тобто, якщо треба, раніше було зусилля для того, щоб заставити їх навчатися, там, а не відпочивати, то зараз іноді треба зусилля для того, щоб вони проявили свою соціальну активність. Хоча є дуже велика кількість студентів, які напрочуд активні.
І вони є рушієм таких багатьох заходів, які у нас відбуваються. От студентське самоврядування, студентський профспілковий комітет зараз набагато активніше, ніж було раніше. Може, ще й тому, що немає ідеології панівної. І всі розуміють, ну, ленінський зачет, який був раніше, це не саме головне, що є в житті студента. От, дуже багата кількість невеличких заходів, які відбуваються на рівні групи, факультету, там, блоку в гуртожитку. А можливо, треба повернути ту систему? Можливо, зробити ні. Залік Семенюка, ні. Наприклад? Ленінський залік був пов'язаний з Леніном, слава Богу, ми до цього дійшли. Не можна повернути систему назад. Тобто стан системи відповідає стану суспільства зараз. Не можна, я куди дивився вчора, як там корабель Маска, да, пристиковувався до станції, а позавчора, який був пуск. Я розумію, що це інше. Тобто нема там дядьків в військовій формі, в галстуках, кореспондентів. Сидять хлопці в футболках, в кепі, і хлопають, коли хочуть, встають, коли хочуть. Тобто це роблять велику справу, яка раніше була державною таємницею. Щоб побачити запис, це тільки, ну, не знаю, вже кінохроніка показувала. Тобто світ змінився, і ми не можемо змінити студента. Єдине, що ми можемо його мотивувати по-різному. І я не кажу про університет. Тобто мотивація – це якраз державна справа. В принципі, ну, ви докладаєте багато особистих зусиль для розвитку тієї ж інфраструктури університету. Що ви можете сказати, що так, дійсно, я пишаюсь, що це було зроблено при мені? Ну, я ще студентом розумів, що там в нашому інституті не вистачає, наприклад, там спортивних майданчиків, які могли б займатися студенти всіх спеціальностей. Зараз у нас доволі багато спортивних залів, різноманітних, і на факультеті, і на межфакі, як кажуть. От єдине, що тепер проблема заставити студентів на них вийти. Пробачте. От. Потім ми говоримо про аудиторії. От я пам'ятаю, я приїздив до друзів, які навчалися в Харкові, в Дніпрі, в Києві. От, і розумів, що ну, тут вклали грошей, да, особливо політехнічні інститути, там, новітні аудиторії. У нас все ж таки така затишна була, але оце пофарбовування або там крейдою або ще щось, ну, це було вже занадто. Тому практично ми зараз там 95% фонду – це аудиторії, в які не соромно зайти і показати їх. От, ми зробили університет більш пристосованим для людей з обмеженими можливостями. Ми зробили університет, в якому практично там 40% території є Wi-Fi. Хоча це не зовсім іноді позитивно. Є викладачі, які просять його обмежувати іноді, особливо коли проводять контрольні роботи. Так. От, ми знайшли можливості і повернули от архітектурну красу. Почали ще ректори до мене, там, зокрема, от Валерій Вікторович Радул, да, коли почистили і зробили ремонт нашого основного корпусу, ми довели, там, поміняли вікна, ми зробили системи енергоощадливого теплозабезпечення практично у всіх корпусах. І, зрозуміло, я дуже маю надію, що ми доведемо вже. Зараз погода дозволить доробити наш стадіон, тому що ну, дуже багато учнів, покоління спортсменів, які пройшли через стадіон, навіть не будучи студентами нашого університету. Спортивні зали, які зараз є на факультеті, тобто, наприклад, ігровий зал, нам приємно, коли приїжджають команди з інших міст великих і кажуть, о, так у вас тут такий зал, де можна грати в волейбол, а у нас нема такого. Михайло Анатолійович, а ви от суворий ректор чи більш демократичний? Коли мене обирали, я пам'ятаю один з мінусів, про який говорили, що я занадто м'який. Ну, я думаю, що вони плутали м'якість там, з інтелігентністю. От, поначалу. Я можу сказати, що особливо другий термін я доволі вимогливий ректор. І я виношу догани, я, якщо треба, звільняю людей. Для вас легко відрахувати студента? Ну, відрахування студента – це такий процес
стандартних, да, по різним причинам. Тобто ми говоримо, що студенти іноді відрахуються за власними, там, за сімейними обставинами рахунок. Ми завжди намагаємось розглянути вже до кінця, з'ясувати, чому студент відраховується, якщо ми не розуміємо. Якщо це заборгованість, і ми бачимо, що студент не може стати класним спеціалістом, тому що в нього там 10 боргів студент, ну, заліків і екзаменів, це одне. Коли студент не може заплатити, ми намагаємось піти на зустріч і або перевести на помісячну оплату, або знайти можливість, щоб він взяв кредит, ну і таке. Тому цей процес такий постійний, але він є, і ми боремося за кожного студента. Іноді навіть студент вже не хоче навчатися, так? А в нас деканати, тому що декани, ну, по суті, факультет – це сім'я. І декан знає своїх студентів набагато краще. Тому рішення про там відрахування приймає зараз і деканат, і студентське самоврядування, багато інших речей. От для мене важко іноді розпрощатися з фахівцем, да, з різних причин, тому що ми розуміємо, що кількість студентів зменшується, не завжди кафедрам треба така велика кількість викладачів, і дуже важко, коли викладач, який пропрацював у нас тривалий час, може, треба вже є пенсіонером, да. А ми розуміємо, що йому, мабуть, треба буде піти, тому що є молоді, яким треба працювати, ну і багато інших речей. Ваша заробітна плата, заробітна плата ваших колег педагогічного колективу вас влаштовує? Педагогічна оплата педагогів, будь-яких і наших, доцента, професора, не може влаштовувати будь-яку нормальну, да, людину. Я маю на увазі, коли ми розуміємо співставлення. Тобто я бачу вимоги, які зараз до професора, доцента, викладача, починаючи від рівня наукових знань, закінчуючи перекваліфікацію, знанням іноземної мови. І там був певний час, коли заробітна плата випускника, який пішов працювати в школу, і доцента була однакова. От, причому це відносно нещодавно. А зараз? Ну, зараз трошки більше. Якщо доцентам 8 з копійками тисяч заробітна плата, угу, ну, таки залежно від стажу і посади. Професор до 12. От, ми розуміємо, що це... А в ректора? У ректора в середньому 30-32 тисячі, але забирають також багато. Ну, от. І, в принципі, посадовий оклад ректора приблизно як у професора. Просто за рахунок того, що у мене ще є викладання, там, великий стаж роботи, і я заслужений працівник освіти, тобто ця зарплата надбавки трошки більша. Да. Я вас неодноразово бачила на різних спортивних естафетах, веломарафонах, ми разом приймали участь. Звідки такий спортивний дух? Причому разом із студентами? Ну, якраз я, мабуть, належу до того покоління, яке сприймало спорт як необхідність, да, займатися. І важко було зрозуміти, особливо хлопцям, що ти не займаєшся спортом. От. І там, починаючи зі школи, в мене були різні захоплення і різні види спорту, якими я займався. От. Ну, а якими? От у мене була трошки легка атлетика, я займався фехтуванням. Армія, я служив в таких військах, де не можна було не займатися спортом. І коли прийшов, ще тривалий час, там бігав, займався спортом на майданчиках. І саме головне в той час, якраз, може, завдяки тому, що і вчителям фізкультури, які у нас працювали разом зі мною, у нас були групи здоров'я, викладачів. Тобто ми ввечері після другої зміни збиралися і займалися там і волейболом, і бадмінтоном. У нас, до речі, була викладач, яка була кандидатом майстра спорту з бадмінтону. Це була така рідкість для Кіровограда в той час. От. І потім, коли ми прийшли в університет, також традиції, ну, інститут тоді, спартакіада викладачів, всі були молоді, і була можливість займатися. От ви спортзал, от стадіон, це можна було робити, і якось це було таким, ну, нормальним проведенням. Ви сам собі по натурі спортивний. Так, і коли ми зрозуміли, що, в принципі, зараз студентів і молодь треба до цього спонукати, от я, наприклад, одне з моїх досягнень, яким ми пишаємось, ми перевели фізкультуру в спортивні секції. Тобто студенти приходять на перший, другий курс, вони записуються в секцію, яка їм подобається, і поза розкладом займаються. У нас більше двох десятків секцій, там, починаючи від
стандартних там волейбол, баскетбол, закінчуючи дартсом, кульовою стрільбою, скалолазанням. От, тобто вони можуть реалізувати і займатися тими видами спорту, про які раніше навіть не чув. Ви обирались депутатом районної ради. Районної ради, так. Незабаром місцеві вибори. Плануєте? Я думаю, скоріше за все, ні. По-перше, таких і пропозицій немає. По-друге, якщо місцеві вибори будуть йти за партійною структурою, дуже важко буде зрозуміти, що ти можеш зробити, верніше, що ти должен робити для партії, чи для мешканців міста, да, і для якої. Ну, от, хоча я, наприклад, розумію, що треба місту. Да? Ну, у нас всі розуміють, що треба дуже важко потім робити, заставити їх людей. Але я завжди про це говорив, як ректор. От наше місто, на жаль, програє в конкурентоздатності, да? Тобто з іншим містам, де є університети. Дуже важко запрошувати на навчання студентів, обіцяти да? аудиторії, їдальні, спортивні комплекси, там, гуртожитки, те, що ми можемо зробити. Але молодь хоче розваг. Да, молодь хоче фотографуватися в привабливих фотозонах, щоб вона не одна була там і під час ярмарку. І я бачу, що та ж сама міська влада багато робить для цього. Але тут треба ще й консолідовані зусилля ну, бізнесу, як кажу. Да? От, наприклад, подивитися, що роблять там Умань, райцентр, та наскільки вони намагаються бути привабливими, що робить Вінниця. І це не тільки влада міська. Тобто, я колись виступав, синергія всіх структур. Да, я колись виступав перед нашими бізнесменами, була така неформальна нарада. Я говорив про те, що ну, вони мають запитувати мене, який набір у нас був, тому що споживачі там, послуг в кафе, інтернет-клубах і все інше, це студенти. Зараз студенти роз'їхались на карантин. І якби не зачинялося кафе, хто б там сидів. Ми влітку побачимо, да, коли студенти їдуть, як працюють заклади громадського харчування та інше. От. Тому якщо ми хочемо, щоб місто було краще, ми маємо мати консолідовані зусилля, які починаються від того, як ти там ремонтуєш фасад, щоб ця пам'ятка архітектури не виглядала так. Трошки по-дебільному, в розовому і зеленому кольорах там, двох різних власників. І закінчуючи тротуарами, спортивними майданчиками, багатьма іншими речами. У вас є чудовий син, Андрій. Да. Він пішов вашими стопами. Чим займається? Андрій пішов не нашими стопами. Чому? Да. Ну, Андрій закінчив Київський політехнічний інститут, він же в університеті да, імені Сікорського, ну, от, факультет електроніки. Тобто він закінчував фізико-математичний клас з медаллю, до речі. Я не знав математику так, щоб от сказати, що це було таке слабке місце у мене і хімію. От. А він знає, він це любить, ну і у нього виходить. Чим зараз займається? Він в аспірантурі навчається. Ну і працює там, де, як всі в Києві, навчається, працює. Він пише дисертацію, так? Ну, намагається, в всякому випадку. Да. Він про це говорить мені постійно, коли треба щось зробити. А от ким мріє стати? Зараз ж нема такого, щоб ти от. Я, наприклад, коли мені було 5 років, я хотів стати космонавтом. Потім трошки пізніше я хотів стати дипломатом, потім військовим. Потім ти закінчуєш, як там завжди, людина закінчила інститут, і її питають, ким ти хочеш стати. Тобто він обрав собі шлях, у нього є такі напрямки, які його цікавлять. Це там енергетика, електроніка і багато інших речей. От він цим займається. Як там буде далі, зараз важко говорити. Зрозуміло, і смаки змінюються відповідно. Ну, у нього є зацікавленість, є дуже гарна база. Все-таки університет і ліцей, в якому він тут навчався, дали досить гарні базові знання. Він там вільно розмовляє англійською, в принципі. Тобто те, що для молоді, не таке, я сказав, це стандартний київський випускник гарного вишу. А який ви батько? Не знаю, дистанційний зараз. Чому? Ну, син навчався всі роки в Києві, жив в гуртожитку. Ну, я доволі вимогливий. Я, знов таки і до нього, іноді може аж занадто. Але десь вже після другого курсу я зрозумів, що коли я перестав розуміти тему його
курсових робіт і все інше. Я зрозумів, що тут треба просто допомагати, а він вже вирішить сам. А чи є щось, що ви не можете собі пробачити по відношенню до нього? Ну, ні, я думаю, ні. До сина ні. Ваша дружина. Скільки ви разом? Ну, вже 26-й рік. Ви в університеті познайомились? Ні, ми познайомились поза університетом. Вона не працювала в університеті на початку. Ми познайомились на турбазі в Криму під час відпусток. І як зав'язувались ваші відносини? Ну, як на турбазі. Ми відпочивали, ходили в поход, познайомилися, а відносини вже потім почали розвиватися. Далі. З'ясувалося, що ми з одного міста, не з Кіровограда. І вже тут потім 2 роки ми зустрічалися, поки не пішли в ЗАГС. А як ви робили пропозицію, пам'ятаєте? Да. Як? Стандартно відносно. Я не був тут романтиком. А ви, до речі, живете в квартирі чи в приватному? Ні, квартиру. В квартирі. І ви, ну, не дивлячись на карантин, звичайно, який вже пройшов, слава Богу, який був ваш робочий день і що ви любите робити вдома? Ну, у мене є декілька... В середньому, так. Да, в середньому завжди викладачу є що робити вдома. Ти приходиш, у тебе є лекції, є якісь наукові статті, є аспіранти, яким треба подивитися в науковій статті, що вони там написали, і дисертації. От, в свій час у мене було доволі багато аспірантів, там і по 4, і 5. От зараз залишилась одна, я намагаюся там, щоб довести її до захисту. Ну, от, є якісь господарчі роботи, які треба робити, і мені подобаються вони. Ну, от, є заняття спортом. Ну, зважаючи на те, у котрій приходить ректор додому, не так багато часу залишається на відносно там якісь вільні справи. Ми періодично там, я люблю якісь ремонтні роботи, там щось змінювати. Причому, ремонтні? Так, да, відносно. Ну, у мене дружина завжди стимулює до цього. Тобто я більш спокійний в цьому плані і можу звикнути до якихось речей. Вона у нас такий мотор перетворення. Енерджайзер. Так, да, так. Да. Олег Анатолійович, я не знайшла в вашій декларації запису про ваш транспортний засіб. У вас є автомобіль? У мене є велосипед. І, велосипед? Да, його ще не треба вносити. Їх у нас 3 на сім'ю. У мене нема машини і ніколи не було. У мене є права. От, але до транспортного засобу якось ніколи не доходило. На початку як там не було грошей, да? А потім особливо потреби, тому що... Ну, машина треба, коли ти намагаєшся кудись пересуватися. Дачі у нас немає, а дороги у нас, в принципі, теж немає. Ну, тому... Нам взагалі хочеться машини. От я перейшов до того, що я, ну, це питання, хочеться, не треба чи не треба? От поки що не треба. Тобто, якщо у нас зміниться ситуація, і машина треба буде для якихось потреб, от, я думаю, зараз вже це не проблема її. Однією з ваших робіт наукових є наступна. Язикові черти епохи в піснях Володимира Висоцького. Mm-hmm, да. Про що вона? Це був час, якраз середина 90-х, 94-95 рік. Фонд Сороса, верніше так, до музею Висоцького виграв грант Соросовський. І вони до ювілею, до дня народження проводили конференції. От, і мене зацікавила ця інформація, тому що я якраз написав кандидатську дисертацію, яка була пов'язана з особливостями мовними творів Ільфа Петрова, Зощенка, Булгакова. Це якраз початок 90-х, аналіз тоталітарної мови, так званого там новомови. І Висоцький був вже не простим поетом, да? Він все-таки був соціальним бунтарем. І в його творах якраз і відзеркалювалися риси епохи, яку вже навіть 90-ті вони почали вже потихеньку забувати. Тому, тобто це співпадало з моїм науковим інтересом, і ми зробили, у мене було декілька статей, які вийшли там, і про риси епохи, і про
тоталітарну мову Висоцького. Я, до речі, тоді познайомився в Москві з дуже багатьма цікавими ученими, зокрема і там, професором Грачовим, який був консультантом фільму «Місто встречі змінити нельзя». І консультував сценаристів і акторів, як правильно використовувати кримінальний жаргон. Він був автором багатьох словників для службового користування. Тобто в свій час ці конференції, тим більше вони проводились в такому вільному дусі, це Єльцин, це демократія, Росія йшла, намагалася відірватися від тоталітаризму. І дуже було багато, до речі, я навіть не знав, що дуже багато людей на Заході цікавились творчістю Висоцького. Це були не тільки французи, а тому що Марі на владі, це були німецькі вчені, британські, американські, навіть китайці. А ви особисто слухаєте Висоцького? Зараз вже ні. Тобто я знаю його поезію, да, так, тобто, частково. Але от якраз Висоцький – це співак певного періоду, покоління. Хоча, коли почався коронавірус, от його пісня про епідемію грипу, вона стала актуальною. Влучно. Да, до речі, вона дає розуміння, що і грип в свій час теж було такою новиною, і почали це слово використовувати і боятися пандемії тільки там в кінці 70-х років, по суті. А до цього ніхто про грип в Радянському Союзі не говорив. Були собі застудити і все. Наостанок, як ви особисто пережили карантин і чим плануєте займатись влітку? Ну, карантин я пережив. Влітку я буду намагатись трошки відпочити. Вже так тягне в гори. Карпати? Да. Хочу в Карпати, тому що, не знаю, море теж непогано. Але я відчуваю, що цього року морське узбережжя буде досить плотно нашпиговане таке нашими відпочивальниками, які не поїдуть в Турцію і в Туніс. А в Карпати хочеться просто тому, що я люблю гори. І ну, це таке співвідношення лісистості, да, якщо науково, і гірської місцевості, і природи. І, ну, і це така куточок України, куди завжди хочеться повертатися. Бліц, готові? Давайте. Яке у вас прізвисько в університеті? Як на вас називають студенти? От я не знаю, чесно кажучи, як називають. Свій час, коли я був директором ліцею, називали Діріком. Пам'ятаєте, був Дерік, такий суддя, дред. Так, так. Тоді називали Діріком. Як студенти називають ректора, я ніколи не чув. Якби обрали іншу професію, кардинально, то яку? Ну, скоріш за все, якийсь би невеличкий ресторанчик або кафе я б тримав. Як одним словом охарактеризуєте освітню реформу, освітній напрямок зараз в Україні? Ну, одним словом, там не можна. Освіта має змінюватись. Ну, але є речі, які, от, є така фраза «працює, не чіпай». От, їх треба також залишати. Якщо працює, не треба чіпати. Дивитесь політичні ток-шоу? Останні 3-4 місяці – ні. Чому? Так набагато легше сприймати реальність, тому що політичні ток-шоу нічого не мають спільного зараз з політикою. Це, по суті, реклама, нейролінгвістичне програмування, і ну, вони перестали бути цікавими. Тобто вони перестали виконувати свою основну функцію – інформувати населення. Ну, далі я не буду. Одна річ, без якої ви не можете жити? Ну, кава, мабуть. За наступний рік ви собі самому обіцяєте розвиватись або навчитись чомусь. Чому? Ну, все-таки згадати і вдосконалювати англійську. Яку музику слухаєте? Класичний рок 90-х. Улюблена 2000-х. Група. Якщо брати там російську мову, ну, це ДДТ і Чайф. Якщо брати західні, ну, починаючи від Scorpions, все те, що можна назвати класикою 90-х, там Red Hot Chili Peppers, Deep Purple. Клас. Ви щасливі зараз від того, що ви маєте? Да. Ви знаєте, якраз от ми почали до щастя дуже багато вимог виставляти, а насправді щастя – це не так багато. Це здоров'я,
оце спокій в родині. Я щасливий. Я дуже за вас рада. Бажаю вам гарного, теплого літа, багато студентів в новому навчальному році і всього тільки найкращого. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую вам. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.